10 стаття Конституції України гарантує російськомовному населенню вільний розвиток та захист рідної мови, заявив на сесії міськради Дніпра керівник фракції та голова міської організації партії «Опозиційна платформа за життя» Сергій Нікітін. Наголосив, партійна позиція однозначна – державна мова – українська. Однак багато жителів Дніпра російськомовні, тому не згодні, що з 1 вересня діти змушені будуть вчитися не на рідній для них мові. Фракция оппозиционной платформы «За жизнь» в городском совете от имени десятков тысяч днепрян заявляет категорический протест против закона о языке в принятой редакции. Он не учел интересы и права миллионов украинцев. Очередной раз их мнение грубо проигнорировано. Партия «Оппозиционная платформа «За жизнь», наша политическая сила, приложит все усилия, чтобы наши дети имели возможность учиться на родном для себя языке. Это право гарантировано Конституцией, которую никто не отменял. У міській організації партії ОПЗЖ наголошують, керівництво держави декларує рух у Європу. Однак європейських цінностей та стандартів треба дотримуватися в усіх сферах життя. І мовне питання треба вирішувати так, як це роблять в європейських країнах. Наша країна присоединилась к європейській хартії у регіональних язиках. Эта хартия закрепляет, что участники, которые присоединились, они обеспечивают свободное развитие, защиту тех языков, тех региональных языков, которые существуют на территории государств, которые учитывают эту хартию. У міській організації ОПЗЖ кажуть, вони готові захищати права російськомовних українців. Планують зробити все, аби школярі та студенти в новому навчальному році змогли продовжити навчання російською мовою. За підтримкою в цьому питанні звернулися і до депутатів Європарламенту. У Дніпрі партійці та їхні однодумці розпочинають збір підписів. Їх направлять президенту, гаранту конституційних прав громадян України. Яна Стриж, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».